Філософія та філософські традиції. Термін філософія з'явився у стародавній Греції. Перше слово філософствувати зустрічаємо у батька історії Геродота. Проте, згідно з легендарною традицією, вважається, що першим його почав уживати філософ Піфагор. Правда, дехто цю першість віддає Геракліту. Та як би не було, це поняття почало функціонувати десь у 5-4 століттях до нашої ери. Дане слово, якщо давати йому буквальний переклад із давньогрецької мови, означає «любов до мудрості», «любомудріє». Воно набуло поширення не лише в європейських культурах, але й в культурах тих народів, які мають відношення до античного спадку. Наприклад, вказаний термін функціонує в арабській культурі. Початковий смисл цього терміну такий. Мовляв, існує незалежна від людини всеохоплююча вища мудрість Софія. Це першопринципи, які лежать в основі усього сущного, вічні і незмінні. Повністю пізнати цю мудрість неможливо, але можна наблизитись до неї, любити її. Це і роблять філософи, відчуваючи потяг до мудрості. Платон, який чи не перший почав широко вживати термін філософія, розумів під нею набуття мудрості. А платонізм, як відомо, був одним із магістральних напрямків європейської філософії. Звідси спрямованість європейської культури на нескінченний процес пізнання. У європейській філософській традиції вища мудрість трактується як в ідеалістичному, так і матеріалістичному планах. Ідеалісти, зокрема релігійно налаштовані мислителі, вважали, що вона знаходиться поза видимим, тобто феноменальним світом явищ, які ми сприймаємо своїми відчуттями. Це, наприклад, світ ідей Платона, єдине неоплатоніків, чи то Бог християн. Матеріалісти ж навпаки схильні вважати, що мудрість дається шляхом пізнання видимого світу та його законів. Проте, якби не різнилися між собою філософи в плані пізнання вищої мудрості, характерним для них є те, що вони прагнуть раціонального, тобто базованого на людському розумі, пізнання. Цим філософія відрізняється від деяких інших форм людської рефлексії – міфології, релігії, мистецтва, котрі, як і вона, теж намагаються дати цілісне осмислення світу. Однак далеко не завжди користуються ці сфери розуму, вдаючись до інтуїції того, що підказує серце. У європейській культурі поняття філософія в різні часи отримувало різне трактування. Платон визначав філософію як пізнання сущого, яке може осягнути лише з допомогою розуму. Аристотель як дослідження причин і сутності речей. У період античності під філософією переважно розуміли сукупність раціонально здобутої інформації, корисної для людини. І таке розуміння, наприклад, зустрічаємо в еліністичного історика античної філософії Діогена Лаерцького. Тобто філософія ототожнювалася із наукою. Інше розуміння філософії зустрічаємо в ранньохристиянській літературі, а також у деяких писемних пам'ятках середньовіччя. Під нею розумілася язичницька мудрість, вороже християнство. У цьому сенсі філософія сприймалася як єресь, заблудження. Таке розуміння демонстрував ранньохристиянський апологет Тертуліан. «Філософи і єретики», – писав він, – розмірковують про одні й ті самі предмети, плутаючи себе одними і тими самими питаннями. Звідки зло і для чого воно? Звідки взялась людина і як вона виникла? Проте ці розмірковування не є істинними. Істина поза філософією. Але що є спільного між Афінами і Єрусалимом, між Академією і Церквою, між єретиками і християнами? Запитував Тертуліан. Однак з часом у християнстві відбувалася реабілітація філософської мудрості. Так, на Заході Європі помітну роль у її реабілітації відіграв трактат Северина Боеція «Розрада від філософії», який став поширеною книгою у
монастирських бібліотеках. На сході у Візантійській імперії християнські теоретики, оці церкви, зверталися до античної філософської лектури і з часом почали вивчати філософію як богопізнання, богоуподібнення та любов до Бога. Наприклад, у такому дусі трактував філософію Іоанн Дамаскін, один із найбільш яскравих представників візантійської схоластики. Так ось він писав: філософія є пізнання сущого як сущого, тобто пізнання природи сущого. А ще філософія є пізнання Божого і людського, тобто видимого і невидимого. Далі, філософія є турбота про смерть, як довільну, так і природну, оскільки смерть подвійна. По-перше, природна, тобто відокремлення душі від тіла. По-друге, довільна, коли ми зневажаємо дійсне життя і прагнемо до майбутнього. Далі, філософія є уподібнення Богу. Уподібнюємося ми ж Богу через мудрість, тобто істинне пізнання блага, і через справедливість, яка є воздаянням кожному потрібного, і через смирення, яке є вище справедливості, коли ми робимо добро тим, хто ображає нас. Філософія є також мистецтво мистецтв, наука наук, тому що філософія є початок будь-якого мистецтва, і через неї бувають винайдені будь-які мистецтва і будь-які науки. Далі, філософія є любов до мудрості, адже справжня мудрість – це Бог. І тому любов до Бога – істинна філософія. У середньовічній мусульманській арабо-перській культурі, яка прийняла та адаптувала елементи культури античності, під філософією переважно розуміли давньогрецьку філософську традицію, передусім аристотелізм. Останній не без впливу арабів-мусульман утвердився в латинській Західній Європі і став основою для схоластичної філософії. При цьому велика увага приділялася аристотелівській логіці та вченню про суще, метафізиці. Така філософія, на думку одного з найбільших авторитетів схоластики Томе Аквінського, мала би стати службовою дисципліною теології. Її завдання – наблизити істини откровення до розуміння людини, показати їх несуперечність розуму, відводити сумніву щодо них. Тому в західноєвропейських університетах та інших навчальних закладах вищого типу в епоху середньовіччя і ранньомодерні часи філософія викладалася як вступ до теології. Схоластика, хоча й зазнала певних модифікацій, залишалася домінуючою на Заході філософією, починаючи від 13 століття і закінчуючи 18-м. Правда, як альтернатива їй у 15-16 столітті з'являється ренесансна філософія, що апелювала до традиції античності і претендувала на представлення всезагального знання, незалежно від теології. Зрештою, в європейській культурі в ранньомодерні часи відбулося поступове відокремлення філософії від богослов'я. Європа ніби повернулася до античних часів і почала розуміти під філософією науку взагалі. Наприклад, відомий англійський природослідник Ісаак Ньютон свою основну працю назвав так – «Математичні принципи натуральної філософії». Ця праця вийшла в 1687 році. У західних університетах утвердилася традиція присвоювати звання доктора філософії. Причому присвоювали це знання спеціалістам з будь-якої галузі. Правда, з часом розуміння поняття філософії звужується. У 19 столітті вона існувала на рівні університетському як самостійна і самодостатня дисципліна. Домінуючою в той час в Європі стає німецька класична філософія, передусім гегеліанство. Її представники, якщо відкинути нюанси, вбачали в філософії своєрідну наднауку, котра має на меті розглядати універсальні закономірності. У такому ж дусі трактував філософію марксизм, який став одним із відгалужень продовжень німецької філософської класики. У кінці 19-го і особливо у 20-му столітті в Європі та Північній Америці наступив час філософського плюралізму.
З'явилися різні філософії, котрі, як правило, зосереджуючись на розгляді специфічних проблем, методології та специфіки наукового дослідження позитивізм, проблеми віри в контексті реалії модерної доби, неотомізм, російська релігійна філософія, питаннях мови, неопозитивізм, проблемах вияви людського «я», ніцшеанство, екзистенціалізм, психоаналіз тощо. Відбувалася також галузева диференціація філософії. Філософи почали з'ясовувати найзагальніші засади певних наук. З'явилися філософії фізики, біології, історії, економіки і так далі, і тому подібне. Логічним виявом цього плюралізму є постмодернізм. Представники постмодернізму вважають, що будь-яке знання є ціннісно наповненим, а всі системи цінностей повинні розглядатися як рівноправні. У такій ситуації немає підстав вести мову про якусь домінуючу лінію, відповідно, єдине розуміння філософії. Той факт, що філософія в різні часи і в різних культурах трактувалася по-різному, необхідно враховувати при вивченні історії філософії. Якщо при її дослідженні братиму якийсь еталон і крізь його призму розглядатимемо процеси, то ризикуємо отримати спотворену картину. Дослідник, розглядаючи той чи інший етап філософського розвитку, мусить виходити з того, як тоді сприймалася і трактувалася філософія. Наприклад, автор не бачить сенсу заперечувати існування філософської думки в Київській Русі, як це робив Чижевський. Чижевський це робив на тій підставі, що філософія Київської Русі не відповідала західноєвропейським стандартам. Але важливо, що в культурі Київської Русі функціонувало поняття філософія, а в тогочасних писемних пам'ятках окремі діячі репрезентувалися як філософи. Ну, наприклад, церковний діяч Климент Смолятич, а також волинський князь Володимир Василькович. При розгляді філософських процесів варто мати на увазі і те, що коли точні і навіть гуманітарні науки прагнуть до акумулювання об'єктивної інформації, на основі якої формулюються об'єктивні закони, надаються практичні рекомендації, то філософія здебільшого зайнята більш високими проблемами. Останні є не стільки об'єктивними, скільки суб'єктивними. Їхня постановка і вирішення залежить від часу, місця, середовища, в якому живе людина, і від того, як вона сприймає оточуючу дійсність. Філософія, даючи відповіді на вічні питання, що таке світ, як він виник, яке місце в ньому людині і так далі, не може дати точну відповідь. Тому Кант жартома називав історію філософії історією фальшивомонетників. Мовляв, з'являється якийсь філософ і пропонує свою монету, філософію. Але через якийсь час приходить інший наступник з іншою істиною. Оскільки філософії осмислюють смисло-життєві проблеми в певний історичний час, у конкретному місці й культурній ситуації, то це робить їх виявом духу епохи, етносу, нації, квінтесенцією культури тощо. Тобто вони відображають культурне життя конкретної спільноти у відповідний час, даючи свою відповідь істину на вічні питання. У інших спільнотах чи в інший час це вже не істина, а фальшива монета. Завдяки своїй універсальності філософія здатна стати важливим ферментом творення символічного світу людини, визначити орієнтири її світогляду, ставати базовим елементом культури. Ми навіть на побутовому рівні вживаємо поняття ідея, космос і так далі, які свого часу були запропоновані філософами, і в яких було закладене відповідне сприйняття реалій світу. З допомогою філософії людські спільноти, етноси здатні не лише осмислювати своє буття, а й здійснювати культурну експансію, нав'язувати власний символічний світ, своє світосприймання іншим, менш розвинутим народам, тим самим здійснюючи їхнє мирне завоювання. Народи, що мають розвинуті філософські системи – це народи-лідери, а розвиненість філософії – своєрідний показник розвитку народу.
Як вже зазначалося, термін філософія з'явився орієнтовно в 5-4 столітті до нашої ери. Зрозуміло, поява терміну засвідчує, що дане явище вже існувало і навіть набуло певного розвитку. Хоча ми маємо обмежене коло достовірних джерел про цей час, все ж можемо твердити, що саме всередині першого тисячоліття до нашої ери зароджується філософія як принципово новий спосіб осмислення світу. Цей період німецький філософ-екзистенціаліст Карл Ясперс назвав «осьовим часом». Це поняття війшло як в історію, так і в культурологію, і зараз часто використовується у європейській гуманітаристиці. Ясперс вважав, що всередині першого тисячоліття до нашої ери стався великий духовний переворот. У той час, писав він, відбувається багато незвичного. У Китаї жили тоді Конфуцій та Лао-цзи, виникли всі напрямки китайської філософії, мислили Модзи, Чуанзи, Ледзи і велика кількість інших. У Індії виникли Упанішади, жив Будда. В філософії в Індії, як і в Китаї, були розглянуті всі можливості філософського осягнення дійсності, аж до скептицизму, матеріалізму, софістики і нігілізму. В Ірані Заратустра учив про світ, де йде боротьба добра зі злом. В Палестині виступали пророки – Ілія, Ісаїя, Єремія та другого Ісаїя. В Греції – це часи Гомера, філософів Парменіда, Геракліта, Платона, Трагіків, Фукідіда та Архімеда. Все, що було пов'язане з цими іменами, виникло майже одночасно. Протягом кількох століть у Китаї, Індії, на Заході, незалежно одне від одного, так писав Ясперс. Незважаючи на певні історичні натяжки та спрощення окремих явищ, з Ясперсом можна погодитися. Справді, починаючи з середини першого тисячоліття до нашої ери, в житті цивілізованих народів відбуваються великі культурні зміни. Тоді зароджуються і починають розвиватися три великі філософські традиції – це європейська, індійська і китайська. У найбільш розвинутих народів лідері на зміну міфології, яка визначала світогляд людей і просто та зрозуміло пояснювала світ, приходила філософія, що намагалася більш адекватно і раціонально осмислювати навколишню дійсність. Все це, далі писав Ясперс, відбувалося шляхом рефлексії. Свідомість усвідомлювала свідомість. Мислення робило своїм суб'єктом мислення. В цю епоху були розроблені основні категорії, якими ми мислимо і сьогодні. Ясперс не намагався пояснити той містичний факт, чому великий духовний переворот в житті цивілізованих народів та, відповідно, виникнення основних філософських традицій відбулося майже одночасно. Хоча, враховуючи специфіку та обмеженість історичних джерел, ця одночасність видається доволі відносною. Так, деякі автори, пояснюючи причини виникнення філософії, звертали увагу на те, що близько середини першого тисячоліття до нашої ери відбулися значні зміни у сфері виробничих та суспільних відносин. Однак це небагато пояснює. У попередні віки відбувалися зміни не менш кардинальні. Наприклад, неолітична революція, початок виготовлення металевих знарядь праці та зброї, формування класових відносин. Але ці зміни не привели до руйнування міфології та виникнення філософії. Очевидно, не варто безпосередньо унезалежнювати складні духовні явища від факторів економічно-соціального характеру. Привертає увагу те, що філософія виникла в народів, які мали відносно розвинуту письменність та авторитетні тексти. Наприклад, у греків це були поеми Гомера. У індійців – веди, брахмани, араньяки, упанішади, епічна поема Махабхарата. У китайців – п'ятикнижжя. Філософи в культурах зазначених народів часто зверталися до тих текстів, які ставали для них джерелом філософствування. Очевидно, є підстави твердити, що поява філософії пов'язана з так званою другою комунікативною революцією, коли поряд із усним спілкуванням почало використовувати спілкування писемне. У даному випадку автор солідарний із представниками Торонської школи,
зокрема Гарольдом Іннісом та маршалом Маклюгеном, в тому, що особливості цивілізації визначаються особливостями комунікації. Наприклад, Інніс вважав, що в стародавній Греції традиції широкого словесного спілкування, а також легке в засвоєнні алфавітне письмо привели до втрати духовенства монополії на освіту та навчання. Відповідно, місце священнослужителів зайняли філософи. А Маклюген дотримувався думки, що читання текстів, передусім об'ємних, налаштовує людину на раціоналізацію та цілісне сприйняття світу. Справді, нова писемна техніка внесла зміни в людське мислення. Тепер воно оживилося не лише міфологічними образами, які найбільш адекватно передавалися через усне спілкування, але і думками-гадками, котрі були продуктом розуму. Ці думки, з якими не обов'язково погоджувалася більшість, на відміну від думок традиційних, освячених міфологією, тепер можна було зафіксувати і зберегти. У інший час чи в іншому місці вони могли бути відновлені і набути популярності. Лише в писемній культурі почали з'являтися ідеї, що випереджають час. Завдяки писемності людські думки стали предметом постійного обговорення і інтерпретації. Однак інтерпретувати варто було не будь-яку, а лише мудру думку. Таку, власне, і намагалися дати філософи. У певному сенсі філософію варто розглядати як комунікативне явище, розвиток і специфіка якого значною мірою залежить від того, як використовуються засоби спілкування. Наприклад, помітні відмінності між європейською та китайською філософіями обумовлені тим, що тут існують відмінності між писемними системами китайців та європейців. Наприклад, європейцям з допомогою алфавітної писемності було відносно легко вибудовувати ланцюги логічних доказів. Тому важливим елементом європейської філософії і загалом європейської науки стала логіка. У китайській філософії цього немає. І далеко не останньою причиною є те, що специфіка китайської мови, а особливо іероглифічна писемність, не налаштовані на розвиток логічної аргументації. Зате з допомогою цієї мови та писемності дуже добре виражати комплексні ідеї, а також взаємозв'язки між цими ідеями. Відповідно, при читанні філософських текстів китайців іноді складається враження, що маємо справу із зібранням мудрих думок, які раціонально не обґрунтовуються. Розвиток писемної комунікації, різноманітних комунікативних практик певним чином і визначив розвиток філософії. Так, європейська філософія виникла і довгий час розвивалася в середовищі греків, які здійснювали прорив у галузі писемного спілкування. Вони почали широко використовувати алфавітне письмо. Як відомо, греки його запозичили у фінікійців, тому не дивно, що деякі давньогрецькі філософи були фінікійського походження. У період середньовіччя філософія почала розвиватися в Західній Європі. Це було пов'язано з розвитком міст та появою такого цікавого елемента міської культури, як університет. Саме університетське середовище забезпечило відносно інтенсивну інтелектуальну комунікацію, яка переважно базувалася на писемній культурі. Розвиток західноєвропейських культур і відповідно філософської думки в період середньовіччя і нового часу, це 15-18 століття, обумовлювалися третьою комунікативною революцією, коли з'явилося книгодрукування, перший засіб масової комунікації. Книгодрукування створило портативну книгу, яку люди могли читати наодинці, ізольовано від інших. Стала можливою особиста точка зору. Завдячуючи друкованій книзі, філософські ідеї могли широко презентуватися, обговорюватися. Почала цінуватися оригінальність. Все це разом взяте привело до прориву у філософствуванні. Стала можливою філософія, яка не залежала від теології і існувала поза межами університету. Тому чимало видатних новочасних мислителів Френсіс Бекон, Бенедикт Спіноза, Рене Декарт та інші не належали до університетських викладачів, а були вільними чи так званими вільними філософами. Зрештою, книгодрукування вело до секуляризації філософії.
Запізніле прилучення Індії та Китаю до нових комунікативних практик стало однією із причин сповільненого розвитку індійської та китайської філософської думки. Вони ніби законсервувалися і залишалися на рівні середньовіччя. Важливим фактором для розвитку філософії були не лише соціально-економічні, політичні, зрештою комунікативні чинники. Філософія може існувати і розвиватися лише в середовищі, де існує можливість відносно вільної інтелектуальної дискусії, боротьба, змагання, де є важливим стимулом філософського пошуку. У античній Греції таким середовищем були міста-держави з демократичним устроєм. Політичні дискусії, що велися в них у кінцевому рахунку, призвели до появи філософських шкіл, однією з функцій яких і була підготовка умілих політичних ораторів. У Візантії періоду перших 7 Вселенських соборів християн релігійно-філософські дискусії відбувалися серед богословів, іноді виходячи на широкий загал і породжуючи конфлікти суспільно-політичного характеру. У середньовічній Західній Європі філософія переважно розвивалася в університетському середовищі, де спеціально культивувалися дискусії. Університет і донині в Європі та Америці залишається важливим місцем філософствування. Щодо Русі, України, то тут філософія культивувалася при резиденціях освічених князів-меценатів. Такими були, наприклад, двори Волинського можновладця і Ізяслава Мстиславовича, Володимира Васильковича та Василя Костянтина Острозького. Однак такі середовища, як правило, не давали широких можливостей для розвитку філософії, а їхня діяльність часто залежала від конкретного мецената і його доброї волі. Як уже зазначалося, існують три великі філософські традиції – європейська, індійська та китайська, котрі різняться між собою. Саме слово «традиція» в перекладі з латинської мови означає передача досвіду, ідеї, звичаїв, норм і так далі. Філософська традиція – це передача комплексу базових філософських ідей як у часовому, так і етнічно-територіальному вимірах. Образно філософську традицію можна уявити у вигляді дерева. Хоча, звісно, цей образ дещо примітивізує реальну ситуацію. Філософська традиція має розгалужений корінь. Як правило, на початковому етапі свого становлення вона концентрує і синтезує різні ідейні течії. Наприклад, європейська традиція, що зародилася і розвинулася в греків, вібрала в себе не лише їхню предфілософію, систематизовані, раціоналізовані давньогрецькі міфи, але також деякі культурні надбання єгиптян, народів Месопотамії, фракійців тощо. Друга частина філософської традиції – стовбур. Це синтез надбань, що йдуть від розгалуженого кореня. На етапі цього синтезу здійснюється формування базових філософських ідей, до яких постійно звертаються представники даної традиції. Наприклад, у європейській традиції бачимо звернення до творів Платона і Аристотеля, використання термінології, запропонованої цими філософами. У китайській традиції звернення до текстів, авторство яких приписують Кунг-фу Цзи, Лао Цзи, у індійській – до канонічних текстів ведійських та неведійських шкіл. Розвиток великих філософських традицій можна представити як змагання конкуруючих ліній – у європейській – платонізму і аристотелізму, у китайській – конфуціанства і даосизму, у індійській – ведійських і неведійських вчень. Нарешті третя частина крона. На певному етапі відбувається розгалуження філософських традицій, виділяються гілки, тобто окремі філософські традиції в межах великої, які починають самостійно розвиватися. Потім на цих гілках з'являються свої відгалуження. Між гілками існують складні взаємозв'язки. Частково їх можна трактувати як співробітництво, частково як конкуренцію. Одні гілки в силу різних обставин розвиваються краще, навіть можуть пригнічувати інші. А інші всихають, перестають розвиватися. Так, розпад відносно єдиної грецької філософської традиції почався ще в еліністичний період.
У часи середньовіччя відбулося розгалуження європейської філософської традиції на візантійську, арабо-перську, православно-слов'янську, вірменську, грузинську, західноєвропейську, латинську, а також на єврейську. Щоправда, коли ведемо мову про ці традиції, треба мати на увазі умовність даних назв і термінологічну невизначеність. Наприклад, щодо філософської думки, котра функціонувала на землях арабського халіфату в період середньовіччя, то для її означення використовуються різні поняття. Арабська, мусульманська, арабо-перська філософія, філософія мусульманського сходу тощо. Термін православно-слов'янська традиція, я сам вів, для означення філософської думки, що існувала в європейських народів, котрі прийняли православ'я і використовували старослав'янську мову. До складу цих народів входили не лише народи слов'янські, але й деякі романські етноси, наприклад, румуни і молдавани. Єврейська ж філософія довгий час функціонувала як автономна складова філософії арабського халіфату. У період нового часу, коли відбувалося становлення і розвиток модерних націй, починають формуватися національні філософії. І зараз філософію, її історію ми переважно сприймаємо через національні виміри. Хоча у зв'язку із глобалізаційними процесами розвиток принципово нових комунікаційних технологій, які змінюють уявлення про час і просто фрагментизують і деформують текст, цілком імовірним стає виникнення нових форм філософствування. Очевидно, вираженням цих тенденцій став постмодернізм, для якого притаманні культ неясностей, помилок, прогалини, фрагментарність, принцип монтажу, деканонізація тощо. Наш час, вважає Маклюген, це час подолання бар'єрів, відмови від старих категорій, час постійних пошуків. Схоже, в майбутньому філософія набуде незвичних з точки зору дня сьогоднішнього форм. Загалом картина філософського розвитку є складною. Звісно, ми можемо простежити певні закономірності в історії як великих, так і малих філософських традицій. Але варто мати на увазі, що розвиток кожної з них має особливості. На нього впливають як зовнішні, так і внутрішні чинники. Кожна філософська традиція виробляє своє обличчя. І прямолінійно порівнювати її з іншими традиціями не варто. До речі, сам термін «філософія» функціонує лише в європейській та арабських культурах. Етимологічно подібного терміну немає ні в Індії, ні в Китаї. Однак це не означає, що у них немає філософії, як це твердять деякі європейські автори. У індійській та китайських культурах справді відсутня філософія, якщо виходити з класичного європейського розуміння. Проте в них є сфери знань, котрі подібні до європейської філософії. Правда, вони іменуються інакше, тим самим відображаючи інакшість цих філософських традицій. В Індії використовувався термін «даршана», що буквально означає «бачення». При цьому мається на увазі бачення внутрішнє. Таке розуміння філософії орієнтувало на самозаглиблення. Ця філософія не динамічне прагнення до мудрості, в якому на першому місці знаходиться розум, а осягнення її в результаті споглядання, де головну роль відіграє чуття, інтуїція. Людина може внутрішнім зором побачити мудрість. Шлях до цього – глибоке самозосередження, медитація. Показовою є легенда про Сіддхартху Гаутаму, засновника буддизму. Він став носієм істини для інших людей у результаті просвітлення в Банареському саду, де йому відкрилися чотири благородні істини. Правда, до цього просвітлення він прийшов великий шлях духовних шукань. У Китаї для означення філософії немає чітко визначеного поняття. Тут використовувався термін «дзи» іноді «сюе». Під останнім словом, котре перекладається як «вчення», «розуміння», розумілися не лише доктрини філософського характеру, туди відносилися і вчення релігійного типу. В Індії, як і в Китаї, релігія і філософія не розмежовуються, як це бачимо в традиції європейській. Хоча, коли ми звернемося до античної філософії, то теж такого розмежування не буде. Філософські школи того часу переважно функціонували як релігійно-філософські союзи.
Щодо ієрогліфа «дзи», то його знаходимо в іменах видатних китайських мислителів – Лао-дзи, Кунг-фу-дзи і так далі. Сам термін має подвійне значення. З одного боку «дзи» – це мудрець, з іншого – дитина. Тут відразу пригадується прислів'я, мовляв, вустами дитини глаголить істина. У певному сенсі це дійсно так. Сучасні дослідження показали, що в дітей орієнтовно до 8 років добре розвинуте тим є передчуття. У більшості дорослих воно зникає. Саме завдяки цьому діти іноді вдаються дорослими у своїх діях та у словах вони вдаються геніальними. Китайська ж філософія зорієнтована на чуттєве осягнення дійсності. Це і знайшло відображення у терміні «дзи». З точки зору китайців, мудрість дана окремим людям, які володіють вродженими знаннями. Інші повинні засвоювати ці знання шляхом навчання. Звідси така велика повага до освіти в китайській культурі. У цьому контексті варто осмислювати використання такого терміну, як «сюе». Останнє, як говорилося, буквально означає «вчення», «знання». Під цим переважно розуміли тлумачення та коментарі до класичних філософських праць. Дехто з дослідників схильний перекладати термін «сюе» як філософія. Але це не шукання мудрості, а лише канонізована, визнана, узаконена мудрість, яку треба вивчити. Поняття «сюе» радше відповідає європейському терміну «схоластика». Загалом, характеризуючи основні філософські традиції, можна виділити такі основні моменти, притаманні їм. Перше – це поширення на великих територіях, де між етносами існують культурні взаємозв'язки і формується, хай навіть дуже аморфна, культурна єдність. Друге – специфічне розуміння мудрості, філософія Джашана Цзи, яке визначає поділ на підхід до основних філософських проблем. Третє – існування авторитетних текстів. Для європейської традиції – це твори Платона, Аристотеля, частково Біблія і Коран, для індійської – Веди, Брахмани, Араньяки, Упанішади, Махабхарата, Тіпітака, інші важливі буддійські тексти. Для китайської – так зване п'ятикнижжя – Лунь Юй, Дао Де Цзин. Дані тексти визначають специфіку підходів, інтерпретації, а також філософської мови, термінології. Четверте. Особлива термінологія, яка стає важливим комунікаційним засобом для мислителів, котрі діють в межах філософської традиції. Завдяки цій термінології вони можуть досягати порозуміння. Для європейської традиції важливими філософськими термінами є ідея, ідеальне, матерія, матеріальне, Бог, абсолют, першооснова, архе, атом, буття, форма, рух, простір, час тощо. Центральними термінами індійської традиції можна вважати такі поняття, як брахман, атман, ахімса, дхарма, карма, мокша, сансара. Важливими поняттями китайської філософської традиції є дао, де, тянь, і, лі, ці, інь, янь і так далі. І п'яте. Акцентація уваги на певних філософських проблемах, яким віддається перевага. Наприклад, у європейській філософській традиції на перші місця виходить проблема пізнання і питання можливості перетворення світу на основі так званих достовірних знань. Звідси так зване основне питання філософії, яке має гносеологічний характер. Сумнівно, що це основне питання може мати якесь особливе значення в межах чи то індійської, чи то китайської традиції. Індійська філософська традиція загалом зорієнтована на питання внутрішнього самого заглиблення людини, досягнення нею спокою, гармонії зі всім світом. Китайська традиція теж акцентує увагу на проблемах гармонії людини та оточуючої дійсності. При цьому велика увага приділяється соціальній проблематиці. Китайські мислителі передусім переймаються проблемою досягнення оптимальних взаємовідносин між особою і суспільством. Конфуціанство, це моїзм, школа Фадзя. Або питаннями гармонії між собою та навколишнім середовищем, переважно природою. Даосизм, школа інь-янь. У межах філософських традицій виникають напрямки школи, які мають відносну самостійність.
послуговуючись загальноприйнятою філософською термінологією та звертаючись до актуальних проблем притаманних традицій, вони здійснюють їхню селекцію та дають специфічну інтерпретацію. Деякі школи набувають міжчасового та інтернаціонального характеру. Показовим є буддизм. Виникнувши в межах індійської традиції, він став не лише однією із неведичних шкіл Індії, але також посприяв поширенню цієї традиції у Східно-Азійському регіоні. Більше того, зазнавши трансформації, буддизм перетворився в потужну течію в межах китайської традиції. Якщо звернутися до традиції європейської, то тут інтернаціональний та міжчасовий характер отримали платонізм, аристотелізм, епікурейство та ряд інших.